Ну і що ж, перший півфінал Golden Division, де грають команди, які не пробилися до півфіналу в основної боротьби за трофей. Зустрічаються у Женет в чорних футболках, зараз будуть грати проти Львівгаз, який грає в жовто-блакитних, як можна так сказати, з таким стемнуватим відтінком. Львівська команда. І відразу зі стандарту починають львів'яни. Але він видався вкрай невдалим. Що стосується турнірного шляху цих команд, уже на свою групу досить впевнено виграв. Зіграли з МБЗ з рахунком 3-1, потім крила Донбасу 2-0. Там зараз якесь зімкнення. Потім зіграли з крила Донбасу з рахунком 2-0. Вийшли вони в топ-8, зустрічалися з командою Орлівка і, на жаль, поступилися з рахунком 1-3. Що стосується Львівгаз? Команда зустрічалася зараз з командою ЮСШ «Метеор» КФКГ. Вони так само їх перемогли за рахунком 3-0 і зустрічалися з МХП. Буквально це був сьогоднішній. Самий перший поєдинок сьогоднішнього ігрового дня. І команда так само їх перемогла, вийшла, виграла перше місце. А ось в чвертьфіналі вони досі були досить близькі до півфіналу. Вигравали, зустрічалися з командою Яско. Вигравали їх протягом матчу 3-1. Буквально за півтора хвилини до кінця Яско створила неймовірний камбек 3-3, а далі вже поступилися в серії півматчевих пенальті. Зараз вони будуть грати за медалі другого за силою дивізіону. Поки що Львівгаз зараз атакує. Тривається зараз у Жнет. Дзюбенко з м'ячем. Ну, зараз розвитається перша атака у Жнатівці. Костянець, і трошки не вистачило зараз Дзюбенко, аби встигнути на цю передачу. Пресингує зараз високо у Жнет. Саме підказує їхній тренер Роман Гречка про те, що команда має грати трошки вище. Будь активніше пресингувати. Багрів розпочався та атаку. І зараз перспективна була атака, якби от зараз Костянець зачепився за цей м'яч. Зміна зараз прийшла у жорсткої команди. Найкраще з усіх представників Закарпаття виступили саме у Жнет. Єдиний із представників, а тут було десь їх 5 команд, саме вони вийшли в топ-8. Що ж, це, звичайно, успіх тільки для Ужнета, а для всього закарпатського футзалу. І зараз атака, як же ж проходить, вона і Львівгаз забиває. Повал зараз в обороні у Тужнету і на четвертій хвилині воно галицька команда відкриває. Так, зараз мабуть забивати, ну не використав він це свій момент. А розігнано було дуже-дуже непогано.
І Львівгаз зараз. Намагається презентувати. Гарний, поганий зараз вихід з оборони. Гальчак. Гальчак на Рабела. Рабел прострілює. Нема кому завершувати. Ну, принаймні, на тому фланзі нікого точно не було. У паралельному півфіналі зустрінеться команда Tal NG проти Hell's Roop. А от зараз буде подавати львівська команда. Поки що не поспішають львів'яни, вони перемагають. Перша п'ятихвилинка вже минула. Привіт, зараз може бути цікава контратака. Атака, перепрошую. Перевод в центр. Удар, але не влучно. І саме у жовтці зараз будуть починати атаку. Атака от Лучин зараз виходить на ударну позицію. Перевод та фланг, Мицак на Гальчака, Гальчак. Рабела. Мицак. Лучин. І невдало завершилася ця комбінаційна атака. Невдалим пасом, на цьому вона захлинулася. Дальня передача. Перериває зараз, зриває цю жнету. Ну і там якась невеличка затримка виникла, із-за того, що там м'яча не можна знайти. І зараз львів'яни заробляють кутовий. Так, там дійсно був доторк від гравців у жнету. Так, поки що львів'яни щось дуже тягнуть з цим подачою кутового. Ось нарешті вони його розіграли. Широко вони зараз грають. І поки що вони тримають напрузі оборону закарпатської команди. Відходимо, пане, відходимо. Можна, всі, давай, біжи, біжи, біжи. Так що ж, почали, заблокований зараз удар. І потужний удар Денис Радич зараз зіграв надійно в цьому епізоді, але м'яч далі залишається у львів'ян. І не вдало б нам зараз подали, і зараз наш м'яч переходить до журнету. І зараз може бути перспективна контратака. Лучин, Лучин переправляє на Рабла. Рабл Юнкул повертає. Ця команда зараз буде захищатися. Ми так під'єднуємося до цієї атаки. А от переправляють м'яч. Рабел. Ні, зараз м'яч виборов, треба поборотися до кінця, тому що львівська команда вже готова була втікати в контратаку. Пропускати, звісно, більше не бажано для закарпатців. Рабел зараз пробивається, він. Далеча налучена, Рабел. І атака на цьому закінчується. Заміна проходить у львівського, у Львівгазу. Thank you.
Остання 10-5 хвилинка залишилося. У першому таймі. Пресингує Ужнет, але Львів гасить абсолютно. Не створює поки що проблем. Ну, зараз вони м'яч його втратили. Багарі буде починати атаку. Поки що не вдається збільшити темп цієї гри. Обережно грають обидві команди. Звісно, з повагою зараз відноситься Львів Газ до свого суперника. В рамках закарпатсько-львівського дербі. І кутовий заробив Ужнет. Це подача. Заблокували львів'яни і зараз вони будуть розганяти свою контратаку. Ну, не прям розганяти, вони вирішили трошки не спішити. Але чітко вони зараз її розіграли і відбилися зараз в Карпатці. Дивимося, що там далі відбувається. Розіграли зараз львів'яни стандарт. Триває боротьба, Зубенко там поборовся за м'яч, але... Знову стандарт користь львівської команди. Дальній удар і безрезультатно. Поки що не випускають зі своєї половини. Пресингують львів'яни. Бицю переводить на Багрія. Багрій. Алі там помилився і тепер вже можливість зараз була у львівської команди. Ледь не заштовхали, бо зараз пройшла ця атака. Ну, в цьому дивізіоні у Golden, давайте після цієї атаки, пицюк. Буде простріл. Там іде боротьба на фланзі і перетворився цей простріл удар, який перервав голкіпер. Наші паралельному півфіналі зіграє NG Metal львівський, екс вже володар цього трофею, звичайно, він буде, думаю, головним фаворитом саме в Golden Division. Стоятиме в півфіналі Hell's Group. Львівсько-київська буде поєдинок. Так само цікаво. До речі, відразу після цього матчу. Поки що Львів Газ тримає м'яч. Виманює зараз у жнатівців на свою половину, аби з'явились вільні зони. Але перериває зараз Багрій. Не вдалося там зараз жде атаку. Багрій переводить зараз Зюбенка. Ну, треба починати дуже позиційну атаку. Це ось і от неточності передачі все все уможливлюють. Костянець сам і виправив зараз цю свою помилку. Львів'яни знову з м'ячем. Дуже непогано. Звичайно, по комбінаційній грі саме вони переважають у жнатівців. Поки що лише одна можливість у Ужната було забити, зрівняти гальчак відразу після того, як ми пропустили. Там не надто вдало завдав удару з близької відстані. Аби більш влучніші удари, могло все завершити з голом, але поки маємо, що маємо. Остання хвилина першого тайму розпочалася. Так, запресингували зараз Закарпаття і Гальчак. Гальчак зараз іде і заплутався він сам.
цьому епізоді не віддав вчасно передачу та і не віддав вчасно, не віддав, завдав удару. Львів, газ зараз. Тайм-аут. Що, тайм-аут завершився, особливо емоційно там пояснював наставник Лужнету. Він підопічний, звичайно, ще не може бути задоволеним. Пінок 0-1 на користь їхніх опонентів. Зарежеш. 20 секунд ще мають на атаку вже. Штовхали зараз Гальчика. Ну і секундець. Чи встигли не провести атаку? Шички там бореться. І секунд 5. Ще на відповідну атаку від львівської команди. Ні, все. Отже, 1-0 поки що львів'яни ведуть. Трошки перерви. Отже, вмикаємось на другий тайм першого півфіналу Golden League, Golden Division, перепрошую, гра у Женет проти Львівгаз. Львівгаз попереду 1-0. Активізувалися зараз у Женетівці. Там травму отримав гравець у Женету. Зараз там невеличка технічна зупинка. Так, м'яч десь загубився. Ну що, продовжуємо гру. Так, Микіта Гальчаку зараз там надають допомогу. Так, зараз він отримав травму, на жаль, не зможе продовжити цю гру. Отже, грає зараз без Гальчака. Перехоплення Мицак набирає швидкість, перевод на Лучина. Не встигає. Далі. Але стандарт, здається, вже не пробуляє. І Лучин зараз буде пробивати. Прямим ударом, який же зараз момент відбиває голкіпер, але там трошки по лінії ледь не прокатилося. Аби хтось був із карпатської команди, поруч могли б, в принципі, добивати. Львів зараз намагається втекти в контратаку. Поки що там нічим не завершилось. Потужний удар. Ще один удар і заробили кутовий зараз львівська команда. Розіграли кутовий. Ще один постріл заблокували закарпатці. Стали швидше вони грати, це помітно.
І, звичайно, львів'яни швидко його перехоплюють і намагаються відігратися так само контратаку. І зараз нужнатівці намагаються вийти з оборони, підключають нас за Дениса Тренича. Там змусили помилитися, зміна зараз проходить у львівської команди. Якщо у Жнець, зрівняти рахунок не може, але і львів'янам вони багато що не дозволяють. Тому рахунок залишається таким самим. Простріл! Першими опинилися на м'ячі саме закарпатці. Ні удар у бік воріт у Жнету. Вишень зараз право. Від оборони зараз починає Жнет нову атаку. Має цак. І там якесь непорозуміння, львівська команда зараз там вигукає якісь певні незадоволення, але завтрачає зараз м'яч Лучин і тренер вступає в гру. Зміну зараз проводить Ужнет. Передача, тут буде заблокувати цей удар, що власне захисники і роблять. Швидко починалка, атаку Ужнет, але там не вдалося зачепитися за м'яч. Останні 10 хвилин зараз розпочались. Ох, швидка зараз може бути атака, переривають її закарпатці. Від оборони зараз будуть будувати свою атаку. Високо пресингують львів'яни, і, звичайно, важко зараз вийти з оборони належним чином. Зараз високо намагаються пресингувати у жнатівці, але поки що цей матч контролюють саме львів'яни. Розіграли зараз м'яч львів'яни. Постріл! Стреніш. Переводить він зараз Пицюк. Тече м'яч Дзюбенко. Не виходить. Поки що комбінаційна гра у Жнету. Ну, а львів'яни поспішати, звичайно, нікуди не поки що не збираються. Хоча, звичайно, рахунок слизький. І не можна бути впевненим в тому, що гра вже для них зроблена. Зараз намагалися провести комбінацію. Вмикає зараз швидкість у Жнет. А де продовження? Вицюк зіграв на Багрія. І тут уже можна було задати удару. Ні, підключали через... Дар Дзюбенко! Занадто високо. Зараз вже пресингує у Жнет, аби львів'яни зараз змусити якось помилитися, але бачимо, зараз передача їх не пройшла. Дзюбенко через Костянця. Переводить він зараз на Бицюка, Бицюк набирає швидкість, але через центр пройти не вдалося.
Львів'яни поки що виходять з-під пресингу, виманюють вони у жнетівців. Вперед, о, зараз є перехоплення, Багрій, ах так, не перейшла зараз передача на Бесюка. І о, зараз контратака у виконанні львів'ян. Не потрапляють вони зараз в площину, а момент у них був досить хороший. Там зміна прийшла у жнету. Ну, зараз більше мечем володіє у жнет. Ох, зараз ну, тут вимушений тактичний фол від Мицака. Атакує. Зараз львівська команда, ну, єдине, що залишається, це дальній удар, але край вони не вийшли. Багрій набирає зараз швидкість, Мицак відкривався, ну, але вирішив сам додавати удар, в принципі, непогано. Ну, і львів'яни поки що не поспішають. 6 хвилин залишилось грати. Довга діагональ. Через центр проходить. Занадто вийшло високо. Ох, зараз непогана комбінація. Лучин вирішив зіграти на Мицака. Дарма він там не взяв. Чинувати було там зараз взяти. Ох, зараз момент. У жнету практично обіграний був голкіпер, лише кутовий. Подарували зараз львів'яни можливість закарпатцям зрівняти рахунок, але, на жаль, ми їм не скористалися. Постріл від Мицака. Багрій обігрує. І Мицак зараз там був на п'ятаку, міг би там, звичайно, п'яткою зіграти, ну, але легко, звичайно, казати, знаходиться в коментаторській ложі. Останні 5 хвилин. Рахунок поки що 0-1. Як в першому таймі львів'яни забили, так поки що рахунок і не мінявся. Ну, зараз львів'яни. Зараз м'ячем, досить низько сіли зараз у жнетівці. І, відповідно, львів'яни не поспішають зараз розганяти. Ну, але те, що розкручувати у них оборони будуть, це факт. От, відповідно, зараз, як відбувалося, вони практично їх зараз розкрутили, але коли долю секунди їм не вистачило, аби забивати другий. Тренер зараз свій м'яч. Лучин розвернувся, але передача не пройшла. 4 хвилини до кінця. Львів'яни там явно не збільшують в цьому поєдинку і вони собі систематично намагаються розкрутити оборону у закарпатців. Їм зараз там збільшити не для чого. М'яч у них, і вони його контролюють. Причому зараз п'ятого польового зайва розіграють, і це, можливо, був би шанс. Я вже не, то зіграй вони більш вдало у відборі. Не вдалося зараз провести атаку. 3 хвилини до кінця. Львів'яни зараз перервали позиційну атаку. Мицак. Лучин. Мицак зараз непогано відкривався під Лучина. Навіть чути оплески з лави запасних у жнету, але без удару.
зараз ідуть вперед. Зараз будуть розігрувати зайвого п'ятого. І вони таки домагаються свого. Що ж, за 2 хвилини до кінця вони збільшують рахунок до 0-2. Але тим не менше треба продовжувати грати. Так, звичайно, зараз буде важче відіграти 2 м'ячі, ніж один, але ще нічого не втрачено. І зараз момент, п'яткою намагався, зараз чи то завдати удар, чи то удар, чи то віддати передачу, але не вийшло. Ну і Львів газ абсолютно не поспішає, зараз так само вони будуть розігрувати зайвого п'ятого. Відчувають, вони впевнені в тому, як, наскільки вони тримають м'яч. І що ж, вони головні претенденти зараз на першого фіналіста в Golden Division. А там, до речі, може бути львівське дербі. Ну, це, звичайно, якщо NG Metal переможе Hell's Group. Це відразу поєдинок, який розпочнеться після цього. Це запресингувати в жнетівці і змусили не помилитися Львів газ. І тайм-аут. Взяв у жнет. А у них-то всього нічого, 40 секунд. Ну що, останні 40 секунд. Звичайно, шанси мінімальні зараз для Ужнету, але закарпатська команда зараз постарається, аби буде представляти цей край у фіналі Golden Division. Так, зараз будуть розігрувати зайвого п'ятого. Пресингує львів'яни. Шишкін. Пицюк. Лучин. Лучин розвертається, пробиває. І зараз був момент. Непоганий, непоганий. Скільки там ще 10 секунд залишилось. І Львів газ, думаю, вже варто вітати Калицьку команду з виходом у Golden Division. Багрі пробиває, голкіпер ліквідовує. Що ж, вітаємо Львів газ з виходом до фіналу Golden Division. А зараз ми чекаємо наступний поєдинок.